Тимурівці по Дніпропетровському. Команда юних та енергійних допомагає самотнім. У Дніпропетровську в межах проєкту Олександра Вілкула «Вдячність поколінь» активісти районної організації «Молоді регіони» провели традиційну акцію «Тимурівці». Тимур та його команда. Роль Тимура дісталась Олександру, а його помічники – чарівні дівчата. Вони озброїлись граблями та взялись прибирати двір. Допомагають ветерану Великої Вітчизняної Павлу Черечечі. Займаємося уборкою огорода. Позрібали тут бур'яни, мусор, в общем, листя так по мелочам, ну, веточки попирали, ну, просто як общественна допомога. Павло Іванович хлопцям і дівчатам радий завжди. Вони у ветерани часті гості. Приходять не лише допомогти, влаштовують чаювання, говорять щиро. Сьогодні тимурівцям дід Павло підготував великий фронт робіт. Ось я поки я спалу, бачу. Ось так на кучку, я його тоді, воно підсохне і спалю. В общем, здесь і там теж. І все, і більше не вижу. Павло Іванович обожнює спілкуватись тимурівцями. Дідусь ділиться спогадами про війну, а йому є що розповісти. Ветеран пройшов всю Велику Вітчизняну, брав участь у форсуванні Дніпра, тож тепер заслужено відпочиває. Спасибо, очень, звісно, нужна допомога. Через я вже робить сам, як то сказати, трудно мені. Тимурівські загони відновили активісти молодих регіонів. Їхні добрі справи стали вже традицією. То в домі приберуть, то на дворі лад наведуть. Можуть і в аптеку збігати, і з магазину продукти принести. Убирали огород, скажімо так, вже остатки його, то, що залишилось. Листя згрібли, після їх вже спали для того, щоб нічого лишнього на огороді не залишилось. Помагали ветерану. Движення вже существує около полугода, ініціювали його молоді регіони. Партія регіонів підтримала. Вот, тепер ми от где-то, скажімо так, с июня месяца, каждый месяц, иногда два раза в месяц делаем вот такую работу. Молоді регіони, вони ж сучасні тимурівці. Допомагають ветеранам в усіх районах нашого міста. Лейла Басова, Олександр Довгань, деталі.